Ну, ось зараз у мене прийшло повідомлення. Зробіть фотопідтвердження у застосунку дій вдома. Відкриваю. Так, зробіть фото. Добре, зробимо фото. Один, два, три. Є опція відправити, перезняти. Ну, відправляємо. Ну і якби все. По ідеї, зараз мало би ще прийти мені повідомлення, що підтверджено. Ну, поки ще не бачу. Вранці прийшло повідомлення завантажити цей додаток і авторизуватися. Так, і з того часу за мною слідкують. Щось, якась інформація підтягнулася? Коли я ввела свій номер, в систему була введена інформація, що я приїхала 31-го, і мені вже зарахували всі ці дні, скільки я вже перебувала в Україні, як такі, що я вже пройшла самоізоляцію. Відповідно, система мені говорить, що мені залишилося 5 днів. Система автоматично запропонувала, да, визначити адресу, де я перебуваю. Я вказала вулицю, номер будинку, а вже квартиру я вже сама вводила. І також відразу при авторизації система мене попросила зробити фотографію селфі для того, щоб, я так розумію, надалі ідентифікувати мене, так? Щоб там інша особа не могла з мого телефону зробити те саме селфі. І станом на зараз було лише два таких пуш-повідомлення з проханнями підтвердити свою локацію. Є довіра до того, що цей додаток не краде якусь ще інформацію зі смартфону? Ну, скажу так, мені не страшно, та я така вирішила в цій ситуації бути дуже відповідальною громадянкою, взагалі в питаннях самоізоляції, тому що ризики надто великі. Та ну, взагалі, я чесно розраховувала на обсервацію, тому що вже коли я вилітала з Мексики, то в Україні активно йшли новини про обов'язкову обсервацію. Ну і типу, я була дуже, ну, якби на це власне розраховувала. Але потім, коли ми перетнули кордон, взагалі мови ніякої про обсервацію не було. Тому якби самоізоляцію я вирішила проводити отак, от реально правильно. Я не поїхала до своєї родини. Я зараз у Києві на одній зі зйомних квартир. І я маю за весь цей період лише один контакт, одну контактну особу, яка там допомагає з банальними там речима, там покупки, закупки і т.д. і т.п. Тому коли постало питання про цей додаток, ну я вирішила, що можливо це навіть і на краще, оскільки цей же додаток також передбачає і екстрений зв'язок з гарячою лінією Міністерства охорони здоров'я. Тобто, у випадку, якщо є там проблеми якісь зі здоров'ям або там виникають якісь там запитання, то я можу через цей же додаток спробувати зв'язатися і отримати якусь там певну інформацію. Це добровільно. Ніхто взагалі ні зі мною не виходив на зв'язок, навіть спроб не було зв'язатися за весь цей період зі мною. І я просто чемно сьогодні отримала смс і завантажила і зробила все, в принципі, як просили. Мені самі цікаво, як воно буде насправді працювати.